Лікар ніколи в житті не реформує свою галузь, де він працює. Молодець. Тільки вот пацієнт это, може реформувати. Тільки пацієнт може реформувати. Людина, яка отримує послугу. І саме критичне. Перше, що ми я думаю, всі колеги тут погодяться, як і експерти, так і інші колеги-депутати, що медицина є однією з найкорумпованішої галузі в нашому суспільстві. І от поки у нас буде фінансуватися койко-місце, ми будемо отримувати крейду замість ліків. Ми будемо отримувати не інші неякісні послуги. Гроші мають ходити за людиною. Гроші мають фінансуватися послуга, а не койко-місце.